матеріальні резерви, бомбосховища та сирени на випадок надзвичайних ситуацій. Саме про це говорили на апаратній нараді у губернатора Сумщини. Чи готова область до надзвичайних подій? Далі в сюжеті. Робочу нараду при голові Сумської ОДА розпочали з обговорення захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Директор департаменту соціального захисту звітує, раз на квартал перевіряють системи сповіщення, так звані звукові сирени. В області є і сховища та протирадіаційні укриття, однак вони призначені для підприємств, які позмінно працюватимуть в особливий період. Що стосується населення області, то воно може укриватися як в найпростіших укриттях, це фортифікаційні споруди, ті ж підвали, погреби, або споруди так називаємого подвійного призначення, які можуть використовуватись як ті ж магазини, підвали, кемпінги. Однак не всі споруди у районах Сумщини пройшли технічну інвентаризацію. Є проблеми із матеріальними резервами, відповідальність за які несуть голови районних адміністрацій або мери міст. На ОЗАМи необхідно кожному пооб'єктово визначити обсяг сил і засобів, які можливо задіяти у разі виникнення надзвичайної ситуації диверсійного характеру. Ну і другий момент, безумовно, відпрацювати, провести навчання, які були в області двічі вже проведені протягом цього року, по взаємодії сил і засобів, і, власне, відпрацювати моменти. Губернатор наголосив, матеріальні резерви мають бути у кожному районі та дав доручення. Проаналізувати стан справ та доповісти мені до 1 грудня цього року. У разі невиконання доручення будемо притягувати до дисциплінарної відповідальності. Нагадаємо, нещодавно президент України ввів у дію рішення РНБО про концепцію реформування і подальшого розвитку системи управління державою в умовах надзвичайного стану та в особливий період. Все під грифом таємності. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.